цьому році засоби масової інформації з оглядом на значно зменшену кількість концертів закордонних артистів в Україні пророкують довгоочікуваний прорив вітчизняних талантів і хвилю нової української музики. До представників такої плеяди відносять групи Дакука, Вів'єн Морт, Сікрет Авеню та інших. Київська група «Ас» гучно заявила про себе на Коктебельському джаз-фестивалі і вже має гастрольне турне країною. У Харкові концерт відбувся на сцені арт-клубу «Корова». Три чоловіка, які працюють вместе вже дуже давно, і стали експериментувати з різними, різного роду, скажімо, електронними інструментами. На стыке разных стилей, будем говорить, да, то есть мы, в принципе, себе оставляем право на совмещение абсолютно разного электронного и живого звучания, то есть в этом, по сути, наверное, есть основной смысл АС. АС – електронна група, створена Іваном Розіним, Максом Смоголем і Олегом Тарасенко. На сьогодні хлопці знаходяться у процесі запису першого альбому. Музиканти вдало поєднують звучання живих інструментів та електронного саунду. За їх словами, вони постійно експериментують, а тому вже мають плани нового проєкту. У нас буде щось середнє між лайв і діджей-сетом, скоріше всього. В силу того, что, к сожалению, мы сегодня приехали вдвоем, и наш третий участник был не в состоянии, скажем так, по определенным достаточно серьезным причинам приехать с нами. Вот. Поэтому какие-то партии, те, которые он играл живьем, они, к сожалению, сегодня будут звучать в записи, да, из плейбека. Вот. Но все остальное, то, что от нас зависит, мы постараемся сделать. То есть это будет такой формат полу-лайв, полу-диджей вечеринки. Пока что такой неафишированный на двоих с Ваней проект, совсем уже, будем говорить, электронный, да, там, где не подразумевается участие живых музыкантов или присутствие живых инструментов. Для одного з учасників колективу Івана Розіна Харків є рідним містом. На підтримку промотуру групи, а також у знак подяки за Івана, вхід на харківський концерт оголосили безкоштовний. За словами організаторів події, на жаль, навіть такий подарунок не розбуркав вимогливих харків'ян, які більше полюбляють відвідувати концерти розкручених гуртів. Тим не менш, у глядацькій залі ми бачили багату кількість знайомих облич, колег-музикантів та тих, хто знається на якісній музиці. Нова хвиля української музики набирає силу, і група «АС» вдало це доводить.